Наскільки актору важливо полюбити свого персонажа? Розкрийте секрети. От ви когось граєте. Ну, ти завжди, коли граєш, ти і адвокат, і треба прокурор. Треба ж відчути себе, правильно, цією людиною. Ну, як то? Я маю розуміти, ну, якщо я там граю Адольфа Алоїзійовича, так, на початку 30-х, або Йосифа Віссаріоновича, розумію, що людина цю висновку зробить. Тобто я і є адвокатом, але я і прокурором. Я так само, я теж Глохвастова, ну, альфонсизм, це, мабуть, тільки гірше мажор і нацист бути для мужика. Ну, тобто, це Альфонс. Людина, яка вирішила, ну, використати жінку. І як на мене, я все, ну, як людина, я розумію. Але я маю підійти з іншого боку. З того боку, з якого підходили там, підходять до своїх там робіт, там, ті самі там Трієр або там Панахі. Тобто, людина розуміє, що через щось погане відкриваються якісь гарні сторони. Потім, може, в здобутку, потім у висновку, ці люди будуть більше дружити, будуть більше цінувати один одного. І як то добре, що ця людина показала, поки що на м'якому прикладі, що ми можемо посваритися через фітюльку.